Ну що ж, осінь вже на порозі, але літо не збирається відступати. Поки ще тепло, я стаю на ролики і зараз перевірю, де у бродах можна покататися. І варто зауважити, що на роликах я не стояв 11 років. Поїхали! Я катаюся рідко на роликах, бо вже почалася школа, а на Дідківцях на рівні дороги, Кам'янці, то я не катаюся. Тобто ти обереш десь в центрі? Так. Так, і катаюся помало часу, щоб ще вдома щось робити. А скільки часу катаєшся на роликах? Десь годину, інколи півтора. Скільки років, місяців каталися на роликах? Ну, багато разів, майже кожен день. А де в бродах найкраще кататися? Найкраще, ну, по парку або по площі. Угу. Там, де саме найкраща дорога. Але на площі не дуже добра дорога. Ну, да. Там така вона, то для більш професійних. По зебрах. По зебрах краще, да. Так? А тут біля поліції, бачу, рівна дорога. Ну, добре тут кататися. Я не сильно люблю кататися. А чому? А моїй подружці не подобається. Ага. А вам особисто? Ну, такої. А хто краще катається, ви чи ваша подружка? Подружка. Так. А подружка більше часу катається чи менше? Ну, в нашій селі багато катається. Кататися в таких роликах, особливо на Бруківці, дуже важко. Ще на рівній дорозі то та, але тільки не тут. Тобто висновок, де в бродах найкраще кататися? На рівній дорозі. Де саме? Тут біля поліції. До речі, дуже хороша дорога. Ми знімали булочка з маком. Точно. І сподобалось нам ліпше. Сподобалося надзвичайні новини про булочку з маком? Так. Хоч там віду ти бачив? Я так лахав потім. Все, я сім'я лахала. Ну, то файно, що людям подобається те, що ми знімаємо.